Двотисячна отара у середмісті Мадрида. Їх туди пригнали вівчарі на знак протесту проти урбанізації. Кажуть, якщо кам'яні джунглі ростимуть такими темпами, незабаром не лишиться ні місця ані для селян, ані для худоби. Автомобільний рух на мадридських вулицях паралізувало, одначе поліція не стала розганяти величезної отари, оскільки цим шляхом вівці ходили ще 800 років тому. За перегін стада вівчарі заплатили 25 мараведі, так само, як і це було за часів середньовіччя.